Універ не базар, знання не товар. Універ не базар, знання не товар. Депутати паразити не дають нам вільно жити. Депутати паразити не дають нам вільно жити. Депутати не дають нам святкувати. Дякую. Я взяв і буду працювати до вас. Дякую, що ви не байдужі. Але ви під час сесії робіть реформу. Маємо право на протест! Маємо право на протест! Ну, будь ласка, станьте в сторонку! Тримаємося! Так, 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 так! Ганьба! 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 Успокойся! Ганьба! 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 А скажи, скільки гордості вам додається з того, що ви робите? Виходь! Ганьба! Підніміть людину! Так, якщо не будуть тягнути? Та одійдіть за ж, йолки-палки, блядь! Можете одійти, шановні! А ви можете не бити наших студентів! Можете що студентам побити? Людина була зичну сказали, що до нас депутатів, що ми... Це конструктивна позиція. Мною тільки що витерли половину підлогу комітетів. Це конструктивна позиція? Ну, я вас перше бачу. О, чарівно, може ви нас частіше бачили? Є три законопроекти про вищу освіту. Да, ми це знаємо. Ми за цим дуже уважно. І всі три будуть розглянути на комітеті. Наразі ми виступаємо проти цього законопроекту. Він нас не влаштовує. Я радий, що вас щось не влаштовує. Ставлюсь на перше читання. 9655. Згідно процедури, сьогодні ми будемо розглядати на комітеті. Після цього є відповідно процедура, ще є два альтернативних законопроєкти. Я їх зараз вивчу. Ми вам вже їх багато разів писали. Це реально демагогія. Ви зараз робите вигляд, що ви начебто з нами спілкуєтесь, а ми робимо вигляд, що ми начебто вас чуємо. Вибачте, але ви... А вам не здається, що ви розмовляєте саме з собою? Але багато від цього не очікуєте. Справді, вони аргументи наші знають вже рік. Вони нам мислили, а запросили, щоб потім ще раз сказати, що вони порадились. Сьогодні максимум, що ми можемо виграти, я надіюсь, що ми це вже зробили. Щоб вони не поставили жоден законопроєктів на цей сесійний тиждень. Після цього сесійного тижня в них депутатські канікули до лютого. У нас є час до лютого, щоб поговорити з нашими осередками в містах, щоб покликати студентів і так далі. Вони чують лише тоді, коли є вулиця. Ви ж розумієте? Ну, законопроєкт табачника є найгіршим з трьох, але в цих двох також не все в порядку. Тому будьте готові до того, що треба буде качати права.